дізналися про найвизначніші місця. І зараз я представляю нашу гостю Алла Поліщук, голова жіночого комітету спілки вірмен України Миколаївської області. Доброго ранку вам! Вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ми будемо починати знайомитись із вірменською мовою, а також із традиціями, тому що це дуже завжди цікаво і необхідно знати про той народ, який живе поруч із нами також. Але давайте спочатку, як буде доброго ранку вірменською, як нам сказати? Барі от. Барі от? Ну, вообще, барі от – це добрий день, барі люс. Барі люс, воу, так складновато трошки. Ні, дуже хорошо. Барі от? Барі ор – це добрий день. Барі ор – це добрий день. Да, а барі люс? Та добре утро. Барилюсь. Отже, друзі, всім барилюсь сьогодні. Так, це доброго ранку. І сьогодні ми будемо знайомитися словами, які пов'язані з темою сім'я. Так, це найнеобхідніше те, що без чого ми не уявляємо, звісно, своє життя. Так, і отже, у нас сьогодні буде, наскільки я пам'ятаю, слова сім'я, мама, тато, бабуся, дідусь, звісно, без них нікуди. І як будуть діти та, ну, дитина та діти, так, якщо пам'ятаю. Ну, давайте розбиратися, що у нас тут є. Так, у нас є перше слово – сім'я. Сім'я – це основа любої нації. Для вірмен сім'я – це дуже важливо, бо сім'я – це святе. В сім'ї голова сім'ї – чоловік, тобто мама, папа, мама. Другорядні – це дитина або діти. І повага – це наші бабуся та дідусь. Так, отже, тато у нас головний, якщо я не помиляюсь, то ось у нас тато, так пишеться. Але я навіть боюся намагатися читати, тому пропоную вам все ж сказати, як його правильно вимовляти. Так. Правильно вимовляти тато – гайрік. Гайрік. Да. Но між собою також можемо називати і папа. Або папа, або гайрік. Ну, це якось цікавіше. А давайте ще раз повторимо, сім'я як читається? Енданік. Енданік. Ентанік. Ентанік. Так. Ентанік. Ну, я намагаюся, пробую. Так. Ентанік. На «е». Ентанік. Ентанік, так. І гайрік – це тато. Тато. Так. Майрік – мама. Майрік – мама. Ну, а це, якщо запам'ятати, гайрік і майрік. Гайрік і майрік. Тут закінчення однакове, тому легше запам'ятати, де мама, де тато. Так. Також мама, папа, можна казати. Тобто сім'ї буває. Це дозволено, да, так? Що далі? Далі це в нас діти. Дитина або діти. Це щастя. Щастя в любій родині. Але вірмени, коли народжується дитина, це традиції, мені здається, що це друге весілля, якщо, коли народжується перша дитина в сім'ї. Так, святкує, да, да, да. Це, ну, свято для кожної родини. А коли дітей багато, то це велике свято. Чим вірмени відрізняються? В них багато дітей. Немає такого, щоб одна дитина, двоє дітей. І всі діти, це, вони ростуть на традиціях. Традиції поваги до батьків, до сім'ї, до родичів. Діти – це важлива частинка «Енданік». Родини, так, сім'ї, я пам'ятаю, так. Енданік, так, забула знову. Гайрік. Гайрік і майрік, це точно пам'ятаю. Так, а діти? Дитина. Дитина. Єреха. Єреха. Єреханир. Єреханир. Ага, тут змінюється за закінченням, так? Так, це одна дитина, багато дітей. Єреха і Єреханир. Єреханир. Так, ну, важкувато, але, думаю, для першого року в мене непогано виходить. Дуже гарно. Так, ну і тепер найголовніше також, найповажніше, так, нашої родини – це бабуся з дідусем. Так, бабуся і дідусь – це основа родини. Це люди, які тримають сім'ю в… Підберіть слово, я не знаю, як це сказати,
Але це шана і повага. Дідусь – це старейшина сім'ї, скажімо, будь-то так. А мама, вона, у неї є право голосу, вона як люба жінка, тобто шия. Як поверне, так і буде. Так і голова, так буде вирішувати. Да. Отже, давайте все ж розбиратися, як їх читати правильно. Я єдине, що знаю, це літера S англійською, чомусь для мене це легше запам'ятати. Я одразу десь запам'ятала, як пишеться просто бабуся. І я знаю, що це слово означає бабуся, але не знаю, як читати. Татик. Татик? Да, татик. Татик. Бабуся, татик, дідусь, папік. Папік і татик. Татик, ну, папік. Ну, папік, якось зрозуміліше, що це дідусь, але татик, бабуся, ну, я думаю, можна запам'ятати, і так воно якось звучить, навіть лагідно, знаєте, татик і папік. А от згадайте щось про своїх бабусю, дідуся, тому що це ми сьогодні згадуємо, вітаємо, сьогодні день бабусі, дідуся, і тому... А я не то, що згадаю, я дуже щаслива, в мене і... По маминій і по папіній лінії живі. І бабусі, одного дідуся немає по папіній стороні, але через два тижні я їх власноруч побачу, обійму. Бабусі в цьому році було 95 років. Да. Слухайте, це... Вірмени, вони ж довгожителі. Да. І це дуже... Так, я бачу, зачепили, так, не будемо дуже, тому що бачу, що переймається, але це дуже круто, що є можливість все ж поїхати, тому що я знаю, що важко, коли ти знаходишся тут, а твоя родина десь за кордоном, або багато де не їхати, у мене в самої бабуся так далеко, і це дуже важко. І коли ти маєш можливість побачити, це ну, не передати словами, так? Тому у тих, у кого поруч, бабуся, дідусі, обов'язково на вихідних, я думаю, краще з'їздити, а сьогодні зателефонувати. Однозначно. І обійняти, і не забувати казати, що ми їх любимо, пам'ятаємо, вони основа. Якби не вони, сьогодні б нас не було. Бабусі, дідусі – це дуже важливо. Так, пам'ятаємо про це. Отже, маємо ми ось таку добірку слів. Сьогодні вона у нас така прям значна добірка, про яку варто знати. Але я знаю, що ви пропонували сьогодні розглянути ще одне слово. Так? Такий стереотип, який відноситься до вірмен. Тому зараз пропоную все ж розказати. Да, в народі взагалі людей кавказького походження називають хачі. Чому так? От я хоч хотіла б вас запитати, чому так? Ну, я не знаю чому, тому що я не називаю так людей, але от дійсно десь чули, що є такий стереотип, от чомусь називають. В перекладі хач – це крест. Це дуже релігійне поняття. Чому так називають? Я багато читала, але я не можу знайти відповіді. Дивіться, хачкар, оце хачкар, це пам'ятний знак. Якщо вірмени ж вони як зернята граната, вони ж по всьому світу. А вірмен в Вірменії менше, ніж за кордоном. Так. І там, де багато вірмен, встановлюються отакі пам'ятні знаки хачкари. І слово хач, ми чуємо хач, крест, кар, камінь. Він робиться з вірменського туфу. І вони встановлюються в тих містах, де немає церкви вірменської. Миколаївщина може гордитися тим, що в нас є вірменська церква. Коли ми їдемо на перегон з лівої сторони, це Вірменська апостольська церква. Але на її території теж є такі хачкари, привезені з Вірменії на свята. І, тобто, я не розумію, чому так, але хач – це дуже святе слово для вірмен. Я думаю, тепер, якщо все ж хтось так каже, я думаю, тепер задумаються, замисляться стосовно цього слова, що не просто так називати, що це релігія, це святе, і не варто його просто ось так десь на вулиці кидати, так, словами. Да. А також я ще хотіла, скажімо, похизуватися тим, що в Єревані, в Вірменії, відкритий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка.
І я вам обіцяю, коли я буду в Єревані, я зроблю, або ми зробимо прямий ефір, телемост, або я запишу і обов'язково покажу, як вірмени шанують нашу українську культуру. Слухайте, я думаю, точно вийде, поспілкуємось, і наші глядачі також побачать. Якщо не можуть поїхати подивитися, то, звісно, через наших представників все ж побачать і дізнаються про новий пам'ятник у Єревані. Отже, друзі, дізналися, поспілкувались. Дякую вам за такі думки і розповідь. Я думаю, є над чим подумати, особливо над тим словом, яке ми говорили сьогодні, так? Чи варто його все ж взагалі використовувати. Алла Поліщук, голова жіночого комітету спілки вірмен України Миколаївської області, сьогодні була у нас в гостях, розказала про традиції родини вірменської, а також надала нову добірку слів. Але, звісно, будемо ще місяць вчити цю мову, знайомитися з традиціями, тому обов'язково долучайтеся до нового дня.